verses 4 to 9. Віршах з 4 по 9. We have the suffering servant. Слуга, який страждає. Well, I'm going to find this yet. This prophecy can only fit Christ. Це пророцтво може стосуватися тільки Христа. He submits completely to God. Він повністю підкорюється Богові. And he did not draw back from persecution. І не уникає переслідувань. Matthew 26, 67 and 68. Матвія 26 глава, 67-68 вірші. 27 to 31. Також 27 глава, 27-31 вірші. John 19:1. Івана 19:1. And 1 Peter 2:21 to 24. І 1 Петра 2:21-24. Значить, Матвія 26, 67, 68. Потім 27, 27, 31 Матвія. Івана 19:1. Verse 6 says, I gave my back to the smiters. 1 Петра 2, 21, 24. Verse 6. Verse 6, yeah. Шостий вірш говорить, підставив я спину свою тим, хто б'є. So this implies a voluntary act by the servant. І це включає, ну, якби мається на увазі його добровільне рішення, як слуги. This would be a reference to the scourging he endured. І це вказує на побиття, які йому довелося пережити фізично. When we get to chapter 53, verse 5, he'll talk about, with his stripes we are healed. 53 главі, в 5 вірші говориться, ми коли туди дійдемо, там говориться про те, що ранами його нас зцілено. And 1 Peter 2:24 indicates our spiritual healing comes through that, those stripes. І 1 Петра 2:24 вказує, що зцілення, яке ми отримаємо завдяки ранам Христа, воно є духовним. And in 1 Peter 2:24, the word stripe, translated stripes, really is singular. І в 1 Петра 2:24 рана в однині, ну не в множині, а в однині, його раною. So Wust in his word studies in the Greek New Testament, Вуст, один з богословів, в своєму дослідженні нового заповіту грецькою мовою suggests that Jesus' flesh was so mangled that it appeared as one single припускає, що в однині воно в Петра використовується тому, що тіло Христа настільки постраждало фізично, що це була одна суцільна рана. And he also says he gave his cheeks to those who plucked out the beard. Сказано, що він підставляє щоки свої тим, хто щипають за бороду. This is not recorded in the New Testament. В новому заповіті це не зустрічається. However, the pulling out of facial hair was something known to the Jews. Втім, євреї знали цей принцип, коли щипають когось за бороду, за волосся на обличчі. Nehemiah 13:25. Неємії 13:25. And in the Near East, this was considered a degrading insult. І на Близькому Сході щипання за бороду, дьоргання за бороду вважається принизливою образою. Because the beard was considered to be a symbol of manhood. Бо борода вважається символом чоловічності. And it says he did not hide his face from shame. І сказано, що він не ховав обличчя своє від сорому, від ганьби. Verbal insults, mockery, taunting, they spit on him. Тобто от такі словесні знущання, насмішки, по ньому плювалися. Luke 18:31-33. Луки 18, 31-33. Луки 18, 31-33. But this did not cause him to become faint-hearted because of his trust in God. Але це не приводить його до втрати віри в Бога.
In verse 10, God addresses all those who will fear him. Бог звертається до тих, адресує тих, хто його боїться. And will hear the voice of the servant. І той, хто почує голос слуги. And in verse 11, в 11-му ж вірші, he addresses those who despise his word and his servant. Він адресує уже тих, хто погордують словом його слуги і його слугою. Okay, any questions? Є у вас запитання? А що це адресують? Ну, адресувати комусь щось, ну, до когось. Ну, передають, типа. Ну, це в російській мові адресувати щось. Да? Я думал, может, это наказание какое-то, а как это он адресует? Він адресує, ну, якби звертається до когось, обращається. In chapter 51, 51 глава. salvation comes and wrath is turned away. Спасіння приходить і гнів відвертається від них. Verses 1 to 3, the righteous remnant are exhorted to follow in the steps of Abraham. З 1 по 3 вірш говориться про те, що праведний остаток, звернення до праведного остатку, щоб вони йшли шляхами Авраамовими. А мы сейчас какую? 54? 51. 51. Вот я думаю. Verses 4 to 8 gives them assurance of the salvation. 4 по 8 вірш запевняє їх в їхньому спасінні. And the enemies of the righteous will perish. І говорить про те, що вороги праведних загинуть. God keeps his promises. Бог дотримується обіцянок своїх. In verse 6, Israel is summoned to look above because of the destruction that will befall their captors. Ізраїлю сказано, щоб він дивився вгору, до Бога звертався, дивлячись на руйнування, яке зазнають їхні пригноблювачі. Гнобителі. And Israel responds in verses 9 to 11. І з 9 по 11 вірш Ізраїль реагує на це. Because knowing that God will keep his promise, the people sing of the promise in verse 11. І оскільки люди знають, що Бог дотримується своїх обітниць, вони тут співають про обітниці Божі в 11-му вірші. So God encourages them to believe 12 to 15. Щоб вони вірили з 12 по 15 вірш. He chastises them for fearing mortal men that die and pass away. Він наказує їх, він карає їх за те, що вони слідують і довіряють смертним мужам. They have forgotten God, their maker. Вони забули, що Бог їхній творець. They're instructed to trust God and upon his all sufficiency. Їм наказано довірятися Богові в усьому, що він їм може забезпечити. And of course, they know that Cyrus is coming to relieve the captivity of Babylon. Безперечно, ми знаємо, що Кір має прийти і звільнити їх від Вавилону. And the Messiah is coming to loosen us from the captivity of sin. А Месія, прийшовши, звільнить нас, послабить ці узи гріха і звільнить нас від них. In 16, God has pledged his absolute power to fulfill his promise. В 16-му вірші Господь каже, що він ставить на кін свої, на кону його сила в тому, що він виконає свої обітниці. And the promise reaches new glory for Israel. І обітниці приведуть Ізраїль до нової слави. And in the 17 to 23, по 23 вірш. God cries for Israel to awake. Бог гукає до Ізраїля, щоб той прокинувся. God is now about to take his wrath away from Israel and pour it upon her captors. Бог відверне свій гнів від Ізраїля і зверне його на гнобителів Ізраїлевих. Which brings us to chapter 52. І це нас підводить до 52 глави. In the first 12 В verses, перших 12 віршах
52 розділу. Jerusalem exchanges her bondage for freedom. Єрусалим обмінює свої окови на свободу. In verses 1 and 2, Перший, другий вірші. God's call in 51:9, addressed to God's arm as though it were in a sleeping state, is now turned upon Israel. That's verse 1 and 2. Yeah. Значить, в першому і другому віршах ну, якби паралельне місце 51:9, і там Бог гукає їх. So Israel is called upon to. Paraphrase it. I didn't get it, sorry. All right. In chapter 51, Дивіться, 51 глава, 9 вірш. Israel is told by God to awaken. Ізраїль закликаний Богом, щоб прокинувся. They've been lying on the ground Вони лежали на землі, and exhausted by God's wrath and grief. виснажені Божим гнівом. But now God is telling her that she needs to rise up and А тепер Бог закликає їх прокинутися, встати put on beautiful new garments. і зодягнутися в пишні шати. So her degraded state of the captivity is going to be reversed. Тобто її деградований стан перебування в полоні тепер буде обернений на протилежне. So verses 3 to 6, there's a promise that is fulfilled. 3 по 6 обітниця, яка здійснилася. And they reflect on the treatment given God's people. І вона The promise is fulfilled and they reflect on the treatment that God's people have been receiving. І ця обітниця спрямована на зцілення народу Божого. Що йде в 9 стихі, в 51-му? В 9 вірші говориться про те, що вони... Ніхто не сразила Раава, поразила крокодила. Що ще за крокодил? 51:9. Окей. 9? 51:9. We're not that far yet. Well, 51:9. That's 52. We're in 52. Это у меня перевод такой. Yeah, we're in 52. I'm sorry. And 51:9 is talking about the crocodile. Like Crocodile. Crocodile. What is it? That's what I thought. That's what I thought. Well, how does it fit? Yeah, we're in chapter 52. Yeah. 51:9. 51:9 is talking about what they've done to the animal, not that it's the animal. What they have done, and the animal would be in Israel, right? Yeah. Значить, дивіться, цей крокодил там serpent is translated as crocodile. Are you not the arm that cut Rahab apart and wounded the serpent? So. Нет, сейчас крокодил. Крокодил 51-12. Значить, тут цей крокодил у мене здірявлений. А у вас що таке? Поразил Раава, поразил крокодил. Поражений крокодил. Здірявлений крокодил. Приємно. Окей. Тобто Ізраїль був подібна тварині, яка була... 51:10. That's confused design. And I was like, looking at that and going back to like 51, 52, 1 and 2. It's a little confusing. Дивіться, Дентон каже, що в 51 главі в 9 вірші це посилання на поражену цю тварину, це типу як Ізраїль, він був як поранена тварина. All right, so we got that figured out. Sort of, kind of. Okay, we figured. All right, 3 to 6. 3-6 вірші.
52 глава. Just as surely as God predicted their captivity, he's also promised the return. Так само впевнено, як Бог його пророкує, дає передбачення їхнього полону, так само впевнено він говорить про їхнє повернення. So he's going to give his people deliverance, and they'll know it was God who did it. Він дасть порятунок своєму народу, і вони знатимуть тоді, що це саме Бог їх рятує. So 7 to 10. З 7 по 10 вірш. The salvation which is being carried into effect is exalted. Звеличується цінність спасіння, яке здійснене для народу. Isaiah sees the good news of redemption carried over the mountains of Judah and Jerusalem. Ісая The tidings are the good news. Він бачить, як цілі потоки викуплення, спасіння, які виливаються через Євангелію. So in Romans 10:15, через добру новину. Римлян 10:15. In Romans 10:15, Paul applies this to the preaching of the gospel. Павло якраз застосовує це пророцтво до проповіді Євангелії. 7 по 10 вірш це Римлян 10:15. And so the gospel age is what Israel's restoration was just a shadow of. Тому оце відновлення Ізраїлю після Вавилонського полону є лише тінню проповіді Євангелії, епохи євангельської. And the prophets are going to rejoice when they see with the natural eye what has been seen only in visions. І те, що пророки бачили в видіннях, те буде радувати наше фізичне око. Ми будемо бачити це безпосередньо. And so 11 and 12, Israel was to sanctify herself and go back in an orderly and courageous fashion back to the land. І з 12-го віршу, починаючи, заклик до Ізраїля виправити свої шляхи і повернутися належним чином, хоробрими і мужніми повернутися до землі до своєї. That's because God will still be with her. Це тому, що Бог все ще з ними. He will protect them the front and rear on the way home. Він їх захистить спереду і позаду в їхній дорозі додому. Now, beginning in verse 13, we have the Починаючи з suffering 13-го Savior discussed. Обговорюється 53 глава. Outline for chapter 52:13 through chapter 53, verse 12. Ось вам короткий план цього уривку, починаючи з 13-го віршу 52-го розділу до 12-го розділу до 12-го віршу 53-го. Значить, 51:13 до 53:12. We have the servant's success, 52:13 to 15. Значить, перший пункт – успіх слуги, 52:13-15. The servant being slighted or sliding, like Downfall. huh? Like a downfall, you mean? Well, no, it's like if you slight something, you're not really giving credit. Look at what he's doing in 53. Well, he was despised. Yeah. And so they're putting him down. All right. Okay, got it. You got it? Yeah. Значить, перший пункт – успіх слуги, 52:13-15. Друге – зневажений слуга. The servant suffering, 53:4-6. Зневажений – це погорджений. Бесчестие. Ні, ну що його проігнорували. Униженный. Да. 53:1-3. His submission in 7 to 9, 53. Третє – страждання слуги, 53:4-6. And the satisfaction, 53:10 to 12.
Страждання слуги 53.4.6. Далі. Четверте. Покора слуги. Як російською буде? Повиновение. Повиновення, да. Це 53.7.9. І задоволення слуги. 10-12 вірш 53 глава. 53-10-12. Okay. Everybody got it? Все написав? All right, some people try to make this the nation of Israel instead of the Messiah. Хто намагається це застосувати, якби це пророцтво застосувати до народу ізраїльського, а не до Месії. But only Jesus is going to fit what is said here in Isaiah 52 and 53. Але схоже, що все, що говориться 52-53 глави Ісаї, все це може стосуватися тільки Ісуса. So consider the following reasons why this chapter has to refer to Christ in his sufferings. Зверніть наступні причини, чому ці глави вказують на Христа в його стражданнях. The servant is always spoken of as an individual or a person. Перше, про слугу тут завжди говориться як про особистість, як про конкретну особу. Personal pronouns him and his. І тут прийменники, які вказують на його, він. Second, the servant is said to be Друге, innocent of personal sin. цей слуга невинний, тобто на ньому немає особистого гріха. But Israel was convicted of sin throughout her history. А Ізраїль був звинувачений в гріхах впродовж всієї своєї історії. Short while ago we saw where God said you sinned from the womb. Ми читали буквально сьогодні з вами про те, що Господь каже, що ти грішив з утроби своєї. And we talked about some of the events that took place in the wilderness wandering. І ми з вами згадували про речі, які вони чинили, будучи в пустелі. The servant is passive in enduring persecutions. Також, це третє, слуга виявляє пасивність в тому, як він переживає випробування, ці переслідування. The Jews were not like that. А євреї були не такими. You can hear their complaints throughout the Old Testament. Те, як вони скаржилися, нарікали, це по всьому новому заповіту, по старому заповіту. Next, Наступне. the servant is a Четверте. substitute whose suffering benefits others rather than himself. Слуга являється заступником за когось. Тобто він страждає там, де повинні були страждати інші, а не він. Там перше, те, що слуга – це особистість. Друге, це те, що слуга не має вини за особистий гріх, тобто він не згрішив. Третє, це те, що він пасивний в тому, як він переживає переслідування. Четверте, це те, що слуга є заступником за тих, він заступається за тих, хто страждає. Тобто він повинні були постраждати інші, але страждає він за них. According to the New Testament, У відповідності з новим заповітом, it's talking about Jesus Christ. це все говорить, тут говориться про Ісуса Христа. Luke 22:37. Це наступний аргумент.
Луки 22:37, John 12:37-38, Івана 12:37-38 and Acts і 8:35. Дії 8:35. Тобто п'ятий аргумент це те, що новий заповіт вказує на що це цей слуга 53 главі Ісаї, що це Христос. Тобто це ще один аргумент, який заперечує, що це стосується Ізраїля. Луки 22:37, пишіть. Луки 22:37. Івана 12:37-38. Євангеліє від Івана 12. In Acts 8:34, І Дії апостолів 8:35. the eunuch asked if the prophet was speaking about himself or some other man. В 34-му вірші 8 глави Дії апостолів етіопський євнух запитує Пилипа, чи той, про кого говорить Ісая, чи це він про себе говорить, про свої власні страждання, чи він має на увазі якогось іншого чоловіка. And the early Jewish rabbis accepted Isaiah 53 as messianic. Ранні єврейські равини вважали, що 53 глава Ісаї, що це місце в Писанні, являється месіанським пророцтвом. Meaning they understood it was not talking about the nation. Тобто вони навіть розуміли, що мова тут не про народ. Okay, any questions? Є запитання? Що? Качал. Вас укачало. Серйозно? В следующий раз попрошу, щоб він не купляв. All right, so 52:13-15 52:13-15. is the success of the servant. Це успішність слуги. Verse 13 serves as the antithesis of verse 14. 13-й вірш є антитезою 14-го віршу. It shows the state of glory into which the state of humiliation has passed. In other words, verse 13 is the state of glory. 13-й вірш є описом слави, яка стає наслідком страждань. Notice it begins with the word behold. І починається 13-й вірш словом ось. Вот. This is a Hebrew word that calls attention. Це єврейське слово в оригіналі, яке закликає звернути увагу. To matters which are of the utmost importance for men to know. До того, що має надзвичайну важливість для розуміння людьми, які слухають. And the servant, І слуга, it says, let's see, what does it say? отрок, да, He would deal prudently. що він буде поступати, prudently, diligently. Well, wisely. Він мудро буде поступати, тобто з належним відношенням. Wisely, humbly. Not calling attention to himself. Не до себе звертаючи увагу, буде поступати належним чином. Philippians 2:7 tells us he Филип'ян 2:7 made himself of no reputation. In other говорить words, про те, що він вчинив себе, він позбувся всякої слави. but before he can be exalted, he must first suffer the humiliations. Але verse перш 14. ніж вчений,
Він повинен пережити приниження. 13-й вірш говорить про це. Many are astonished at him. Багато людей дивуються з нього. The deep humiliation which he suffers Бо глибоке приниження, яке він переживає, is never witnessed before. воно ні з чим не порівнюється з тим, що вони могли засвідчити раніше. So they're speechless. Тому вони втрачають мову. It says they were astonished, which expresses a mixture of surprise, contempt, and aversion. І те, що вони дивувалися, цей термін «дивуватися» з 14-го віршу передбачає таку як шокованість чимось. So this is a reference to the physical disfigurement that came about as a result of his arrest. І це вказує на серйозне пошкодження його фізичному тілу внаслідок його арешту, And crucifixion. Знущань і розп'яттю. If you go back and reread the New Testament accounts of this, when he was arrested, he was beaten. Якщо ви перечитаєте заново всі місця новозаповітні, в яких говориться про арешт Ісуса, там говориться скрізь, що його побито було. Then he was scourged. Над ним знущалися. Scourging was extremely brutal at the hands of the Romans. І от саме побиття, сам факт побиття у виконанні римлян був надзвичайно жорстоким. One eyewitness to a scourging testified you could see the person's internal organs through his ribs. Свідки такого побиття стверджують, що стверджували в історичних джерелах, що людина, воно наскільки було жорстоким, що інколи через відкриті рани можна було побачити внутрішні органи. Это у них же были плетки с этими They had like the scorpio. Yeah, they had like three tongs. There would be bone and metal and things tied into it. Прив'язували до цих плетей, прив'язували або кістки якісь, костяні якісь гачки, або металеві. And we don't know how many times he was beaten with it. Ми не знаємо, скільки разів його ударяли цими. If it were the Jews, that would have been 39 times. Євреї, якби євреї здійснювали покарання, то ударили б його не більше 39 разів. But the Romans had no such rule. У римлян таких правил не було. All the Romans cared about was that the person did not die from the scourging. Все, що хвилювало римлян, це те, щоб людина не померла від побиття. So he's beaten, his face was probably disfigured. Тому його було побито, скоріше за все, обличчя було деформоване. From his shoulders to the middle of his thighs was just beaten and bruised and bloody. Від плечей до стегон він був повністю покритий ранами і кров'ю. Then he was crowned by the thorns. А потім одягнули йому корону із терен. And then he had the nails driven through his hands and feet. А потім, коли розпинали, йому долоні пробили цвяхами. So truly he was Тому насправді terrible to look upon, no doubt. Безперечно, на нього було жахливо дивитися. His appearance was terribly marred. Його зовнішність була повністю спотворена. Go back to Luke chapter 24. Луки 24 главу. Відкрийте на хвилинку. 22, I'm sorry. 22 главу, вибачте. Луки 22. When he goes to the garden Коли він йде до саду and he asks the apostles to pray. і просить апостолів молитися. Do you remember what Jesus prayed for? Пам'ятаєте, про що молився Ісус? What did Jesus ask God in that occasion? Що він Бога просив? Cup to pass. He didn't want to go through with this. Він не хотів через це проходити. He did, but he didn't.
Він пройшов, але він не хотів. Now look at verses 43 and 44. 43-44 вірші подивіться. Явился же ему ангел с небес и укреплял его, и находясь в борении прилежнее молился, и был пот его, как капли крови, падающие на землю. Okay, Jesus was ministered to by an angel Сказано, що Ісусові прислуговував ангел. and was in agony. І він був в агонії. Ісус. That's a strong word. Це агонія, це достатньо сильний термін. And notice what happened to his sweat. Зверніть увагу, що відбувається з його потом. I hope that says it came like drops of blood. It looks like drops of blood falling to the ground. Піт виглядає як краплі крові, які спливають на землю. He appears to be sweating blood. І схоже, що він потіє кров'ю. This is a medical condition Це такий медичний стан, that came upon people when they were in extreme і такий стан зустрічається у людей, які перебувають agony over something. в надмірній агонії, в екстремальній агонії стосовно It's when the чогось. fight or flight reaction kicks in and you can't do either. Це коли ти стикаєшся з якоюсь ситуацією, в якій ти не знаєш, чи тобі втікати, чи тобі боротися за життя, і ти не можеш нічого зробити. Condition is known as hemotidrosis, from the Latin word hemotidrosis. Хімотадроз – це латинська назва цього медичного стану, фізіологічного стану організму. What happens is, under the extreme stress of this agony, Якщо відбувається, що від надмірного стресу в цій агонії, blood vessels throughout his body begin to actually капіляри в тілі burst. починають лопатись. And then the blood starts mixing in with the sweat and І it comes out looks кров like he's починає sweating blood. змішуватися із потом, і таке враження, що людина потіє кров'ю. They tell of a sailor in the midst of a terrible storm. Розказують про одного моряка, який був серед жахливого шторму в морі. Suffering from this condition. І він переживав таке ж аналогічний стан фізіологічний. So if you're on a boat Тому коли ви пливете в човні and it's a terrible на storm, кораблі, і під час сильного шторму you can't fight it, ти не можеш цьому противитися, цьому шторму. can't run away from it. Від нього не можеш нікуди подітися. They also talk about some people in France who were facing execution. Кажуть, що в Франції були випадки, коли людина очікувала страти. Couldn't fight it. Це коли ти не можеш втекти, ти не можеш противитися цьому. So Jesus didn't want to go through with this. Ісус не хотів через це пройти. But Але not my will, but yours. нехай не моя воля буде, а твоя. And so he went through with it. І він пройшов через це. So why didn't he want to go through with it? Чому він не хотів пройти через це? Hebrews 12 says he endured the cross, despising the shame. Євреям 12 розділ говорить про те, що він переніс хрест, не зважаючи на сором. And then you think about what it was like to go through the beating at the hands of the Jewish officials. От коли подумаєш, як це пережити, побиття від рук єврейських лідерів, The scourging побиття and the nails. римлянами і розп'яття. Would any human being want to go through that? Яка людська істота захотіла б пройти через це? Nobody I know of. Ну, я, по крайній мірі, таких не знаю. But as he's enduring all of that, Але переживаючи це, we find out what God meant in John 3:16. ми тоді починаємо краще уявляти, коли бачимо, як Ісус переживається.
ми починаємо краще розуміти, що Господь мав на увазі в Івана 3:16. God so loved the world that Так he Бог gave полюбив his only begotten світ, son. що віддав Сина свого однородженого. All of that is what Jesus endured in being given for our І sins. це все, що Ісусові довелося пережити, це все, що на нього звалилося через наші гріхи. In addition to that, there's all the pain he endured on the cross. Додачу до цього ще біль, який він пережив на хресті, будучи. If you've never read about that, it would be, I think, beneficial for you to read about it. Якщо ви ніколи не читали, опис таких страждань, я думаю, що ви з цього можете для себе почерпнути багато. Because he did it as a servant for us. Бо він це все пережив, будучи слугою. He gained nothing from it. We gained everything. Він з цього ніякої для себе користі не отримав, але ми з цього отримали користь. Questions, comments? І ось запитання або коментарі. Так, Костя, а чем мы вернулись? Были в 53 и вернулись опять в 52. Или мы еще вернемся? Ми оглядаємо тут Одному обща картина. Да. What do you have in verse 15 for? It says, so he shall sprinkle many nations. 52-15. 52:15, yeah. He will surprise many nations. That's what Ukrainian says. Okay. In Russian translation, he will bring many nations to amazement. Amazement. Okay. So that was startle in the Ukraine. Like startle or surprise. Well, I used to be able to spell surprise. And the Russian was what? Bring to amazement. Bring to amazement. Lead to amazement. All right, in verse 15, 15-му вірші 52 глави. where you have bring to amazement, У вас сказано, що він приведет в изумление, або український здивує численних народів. the English has the word В англійській мові sprinkle. використовується слово окропить їх. There's some dispute as to which one is correct. Є суперечки, точаться суперечки стосовно того, як правильно перекласти. Чи що тут правильно мається на увазі? If it sprinkles, the proper term, Якщо належний термін, що він окропить всі народи, that would be a reference to the purification rites practiced under the Levitical priesthood. то це вказує на практику очищення церемоніального, яке застосовувалося левітським священством. Remember, the priest would take some of that sacrifice and sprinkle it around the altar. Пам'ятаєте, священник повинен був взяти кров тварини, яку приносили в жертву, і обризкати нею, окропити нею вівтар. So the idea would be he purified the nations from sin by his blood. Ідея в тому, що він очистить народи від гріха кров'ю своєю. If it's the word startle is correct, Якщо правильним буде переклад, що він їх здивує, suffering and humiliation that he endured, то чи означає це, що страждання і приниження, яке він пережив, would cause the nations to be shocked
and startled викличе шок і здивування серед народів. at what he experienced Довелося пережити заради інших і замість інших. including what he experienced for those outside of his own race and country. Включаючи те, що він страждає не тільки за тих, хто належить до його власного народу і його власної країни, але й за інших. And there's no way I can know of to be absolutely certain which one is right. Я не можу сказати, я не можу знайти достатніх причин чи достатніх аргументів стверджувати, котре з них, котре з цих тлумачень є правильним, єдиним правильним. Although contextually it goes on to say kings shall shut their mouths because of him. В контексті тут сказано, що царі закриють вуста свої перед ним. This would be Gentile kings І тут мається на увазі язичницькі царі, who are startled and amazed. які шоковані, які здивовані. The one so badly mistreated can be so greatly Що exalted. той, хто з ким повелися настільки погано, може так бути високо повищений. Now they've never heard these Old Testament prophecies. Вони ніколи не чули цих старозаповітних пророцтв.